пожежні у захисних костюмах, спецавтомобілі, потужні струмені води та піни. Горить трансформатор, і пожежу треба швидко локалізувати. Це показові та навчальні тренування ДПРЧ-18 для дітей. Поруч перевертається вагон з вугіллям, ще далі – конкурс малюнків. Бурштинська ТЕС влаштувала незвичний день охорони праці. Потрібно завжди при такій роботі бути, мовити, в формі, знати свої навики, відповідно відпрацьовувати всі відповідні методи гасіння. І, ну, як мовити, спрацювали, в принципі, я вважаю так, як і повинні були спрацювати. Тобто на майбутнє, в разі виникнення такої ситуації, ми вже будемо готові. Усе по-дорослому. Дітям видають каски, окуляри та беруші, проводять інструктаж. Було розказано про небезпеки, про ризики, куди можна ходити, куди не можна ходити. Від батьків не відходити, триматися за рук. Діти захоплено розглядають усе довкола. Пожежу гасять, як у кіно. Наприкінці фото з героями. Обіцяють дотримуватись усіх вимог з охорони праці і зараз, і коли подорослішають. Мені сподобалось. Тобі не було страшно? Буде працювати на електростанції. Бурштинська ТЕС відкриває свої двері для малюків, аби показати, звідки береться світло і тепло в їхніх домівках. А ще, чому важливо дбати про свою безпеку та здоров'я. Для компанії це пріоритет. В охорону праці та безпеку тут вкладають і душу, і гроші. 24,5 мільйони запланували цьогоріч на нове освітлення на всіх робочих місцях, кондиціонування та покращення побутових умов працівників. Велику увагу компанія ДТЕК приділяє, і це є головним пріоритетом, це безпека і здоров'я наших працівників. Так було, так є, і це один з моментів такий в святковій формі, десь в ігровій. Ми залучаємо дітей для того, щоб батьки ще раз замислились над тим, що їх чекають вдома, їх чекають здоровими, живими, зробленими грошима. І про це треба пам'ятати кожну мить, коли працюєш в яких важких і небезпечних умовах. 400 дітлахів – це рекорд. Так багато маленьких гостей на Бурштинську ТЕС приходить уперше.